Сьогодні ми з вами поговоримо про фінансове планування, розробку фінансової стратегії для власників на підприємствах. Ви знаєте, я аудитор. І найперше ми займалися внутрішніми аудитами. Кожного разу, коли я проводила такий аудит, я стикалася з одними і тими ж проблемами у структуруванні діяльності і управлінні фінансами на підприємствах. В межах аудиту ми їх ліквідували або перероблювали, повертаючись заднім числом, або вже знаходили прогалини, коли вже втрачено купу грошей, і власникам нічого не лишається іншого, повернути їх уже не можна, але можна надалі працювати вірно. Тепер ми пропонуємо іншу послугу, яка дозволить вам ще від початку вашої діяльності структурувати свої фінанси. Для чого це взагалі потрібно і які можуть ситуації в вас в процесі виникати, якщо цього не зробити? Дуже часто власники просто не бачать повної картини по коштах на своїх рахунках, і вони не можуть ними вільно розпоряджатися. Або буває таке, що сьогодні у вас грошей на рахунку, наприклад, 20-30 мільйонів, але насправді кредиторська заборгованість, яку потрібно погасити уже протягом цього місяця, вона на 5 мільйонів перевищує залишки коштів. Надходжень коштів ви не знаєте, які будуть, тому що ви не складали план надходжень, під нього не пророблювали план рекламних заходів, і ви не можете нічого спрогнозувати. Виходить так, останній день місяця настає, ви поплатили по своїх боргах і ще й залишилися винними. Або ще інша історія, коли власник уже мільйонів 5 поклав в свій карман, а платити за боргами нічим. І починаються запити кредиторів, судові справи. Чому? Бо відсутність фінансового планування. Тому ми пропонуємо вам послугу саме із фінансового планування і адаптації вашої фінансової системи, яка дозволяє прорахувати всі надходження за відповідний період. Ми плануємо на 3 роки, на рік, на місяць. Далі ми відслідковуємо виконання плану надходжень і витрат. Багато фінансистів, вони кажуть, ми будемо планувати доходи. Зачекайте, ви не можете спланувати доходи. Ви гарантовано можете спланувати тільки свої витрати, особливо у виробничих підприємствах, де у вас стоять цехи, склади, треба платити щодня оренду, де у вас є працівники, яких ви не можете звільнити уже сьогодні. От тоді ви точно ці витрати можете спланувати. А от уже під ці витрати ви повинні складати план доходів і вимоги до маркетингових результатів та реклами, кого ви залучаєте і який результат від того повинен. Виставляти своїм менеджерам з продажів плани продаж, якщо ви знаєте свої витрати. Але, на жаль, в практиці я дуже часто бачу, що побудова плану фінансового відбувається від плану доходів, а не від плану витрат. Це дуже груба помилка. Про це вам скаже будь-який економіст. Фінансист може посперечатися. Також дуже важлива річ у фінансовому плануванні, наприклад, яку ми зачіпаємо, це KPI працівників. Я дуже часто зустрічаюся із такою побудовою фонду заробітної плати, який не мотивує працівників до дії. Наприклад, в нас більшість працівників отримує відсоткову заробітну плату від виконаних робіт. Це дозволяє їм зростати, і є певні умови, яких вони повинні дотримуватися, витримувати для додаткових премій, наприклад, навчання. Проте в більшості підприємств власник навіть не задумується над цим. В результаті, що ми маємо? Неумотивований персонал, який отримує постійно одну й ту саму заробітну плату, або заробітна плата росте незалежно від його дій. Виробіток від такого працівника набагато нижчий, тому що його задача прийти, посидіти кілька годин на роботі, і за це йому заплатять все рівно ту саму ставку 20 або 25 тисяч, або 8 тисяч мінімальної, але він нічого не зробив. Навіть деякий час такі працівники, вони тримаються на своєму робочому місці, але рано чи пізно їм це теж набридає, відбувається емоційне вигорання. Що думає така людина? Я ніхто на цьому підприємстві, я тут ніщо, моя думка абсолютно нічого не важить, і я не маю жодних перспектив для росту. Тому цього потрібно уникати. Якраз фінансове планування вам дає можливість прорахувати KPI кожного працівника, виставити йому планку для росту,
створити правильну мотиваційну систему, тоді підвищується продуктивність праці кожного працівника, і вмотивованість, і просто настрій, бо вони можуть впливати на свої доходи. А ви завжди отримуєте більший прибуток від їхньої роботи. Тобто тут зацікавлений і власник, і працівник однаково. Запрошуємо вас на фінансове планування до КРСК. І ми вирішимо всі ці питання разом з вами.